Доброго дня. А я вуличний фотограф. Мені сподобалося, як виглядаєте, і я хотів декілька фото зробити, якщо не проти. Що скажете? Я Міша. Привет. Міша. Приємно. Ви не проти, якщо я буду відео знімати, потім це викладати в Instagram. Так. Сюди. Давай. Добре, добре. Який контент. Може, теж ви видели, сколько 5 мільйонів набрав. Бачу, бачу. Ми вже з Харкова приїхали, щоб його почнути. Супер. Все, спасибо. Гарного дня. Дякую.